Протокол для міського голови Мукачева Національне агентство з питань запобігання корупції за минулий тиждень склало та направило до суду 23 адміністративні протоколи, в тому числі стосовно двох представників політичних партій та народного депутата. Зокрема, через порушення порядку подання фінансової звітності політичних партій були складені протоколи щодо команди Андрія Балоги, керівником якої є і сам мукачевський міський голова Андрій Балога. Нагадаю, що днями він подав декларацію, там вказані земельні ділянки та 622 тисячі євро готівкою. Також дороговартісну автівку, а дружина декларує, зокрема, 4,5 мільйони гривень доходу від підприємницької діяльності.